4 людини загинули, ще 6 травмовані внаслідок обстрілів росіянами Харківщини минулої доби. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синягубов. Зокрема, російські окупанти гатили по мирним мешканцям із реактивних систем залпового вогню «Смерч» та «Ураган», а також здійснили декілька ракетних атак. Водночас, за даними Синягубова, українські захисники все більше відтісняють ворога із Харківщини. Ворог наносив удари по Чугуївському району, зокрема по населеним пунктам Малинівка, Чкаловське, Печеніги. Так само страждають місто Дергачі, Дергачівський район, Золочів, Золочівський район та інші населені пункти області. Наші збройні сили у травні відбили ворога від околиць міста Харкова і зараз важкими зусиллями, однак, просуваються на півночі, на північно-східному напрямку нашої області, звільняючи наші населені пункти, вигризаючи кожен метр нашої території. Традиційно важким залишається Ізюмський напрямок, де ворог постійно намагається прорвати наші оборонні позиції, позиції наших збройних сил. Однак наші хлопці тримаються, завдаючи ворогу відчутних втрат серед його живої сили та броньованої техніки.